Вони танцюють і на сцені, і на світлинах. Поєднати два мистецтва – танець та фотографію – зуміли у Рівному. Для цього організували арт-проект «У ритмі танцю». У його рамках презентували унікальну фотовиставку. На світлинах застигли найяскравіші моменти танцювальних виступів рівненських колективів. А на паркеті – справжні майстри своєї справи. На виставці представлені роботи вже відомих у Рівному та за його межами фотомитців, а також роботи любителів. Наприклад, поєднання танцю і вогню від Назара Іванєва. Була знята випадково під час одних із перших шоу, навіть скоріше це була репетиція перед шоу компанії ТДС. Знято дійсно було випадково, але кадр вийшов вдалим, відбирався він з багатьох, знято було більше 150. І пройшов відбір на виставку. Поміж сучасних танців знайшлося місце і класиці, а саме емоційному танго. Щоправда, у нетрадиційній формі, бо ж глядачам презентували танго у чотирьох. Танець та фотографія – це мова тіла, та станцювати можна й словами, особливо, якщо мова про танго. Quick-quick-slow, танго, училась Анька, танго, спочатку тайна, потім стала титанкой танго, у пливу дворов катанген з шагами считала, для танго, щоб правильно вышел танец. Quick-quick-slow, quick-quick-slow, мечтался ей смуглый и дарго на белом диком мустанге, но местных и даргов ватагу сама обучала танго. Quick-quick-slow. Виставка «У ритмі танцю» триватиме по 16 червня у виставковій залі міського будинку культури. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.